Більше півсотні молодих юристів з усіх куточків України з'їхалися, аби взяти участь у 8-й всеукраїнській зимовій правничій школі. Серед учасників – як студенти факультетів, так і вже практикуючі юристи. Приїхав сюди, щоб поєднати відпочинок з навчанням. Це по-перше, а по-друге, тому що хочеться якихось нових знайомств, нових вражень, новий досвід. Багато досвідчених людей, а в них є завжди чому навчитися. Протягом 6 днів юристи-початківці будуть брати участь у різноманітних майстер-класах, тренуватися у написанні процесуальних документів, обмінюватися досвідом. Проект включає в себе декілька моментів. Перш за все, це тренінги із особистого розвитку, тімбілдинг, тайм-менеджмент, формування своїх проєктів, втілення цих проєктів. А разом з тим практично орієнтовані для юристів. Тобто тренінги від діючих адвокатів, як правильно готувати ту чи інший документ, які, можливо, підводні течії і камні шукати в справах. З нами будуть працювати як адвокати, так і судді, так і працівники регіонального управління юстиції. Студентам розповіли про заходи, які проводили у 2017-му, також повідомили, які напрямки будуть пріоритетними у 2018-му. Ознайомили молодих юристів з проектами, які вже вдалося реалізувати на Закарпатті. Ми проінформували, крім тих напрямків роботи, які передбачені відповідними завданнями нормативно-правовими актами, ми проінформували абсолютно про всі пілотні проекти, які реалізовуються в Закарпатті, чим Закарпаття відрізняється від інших регіонів. Це і шлюб за добу, це і свідоцтво про вручення свідоцтва про народження в пологових будинках, це визначення місця проживання дитини. Директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Закарпатській області розповів присутнім про діяльність цієї системи на Закарпатті. Ознайомив із основними показниками роботи центру за 2017 рік. Також зазначив, що з кожним роком до фахівців звертається усе більше краян. Молодих юристів я ознайомив із системою безоплатної правової допомоги в нашій державі, в тому числі із роботою її в Закарпатській області. У нас є місцеві центри, є 13 бюро по всій області, є єдиний телефонний номер по всій системі безоплатної правової допомоги, безкоштовний. За словами спікерів, пріоритетами роботи у 2018-му буде посилення правових можливостей громад, підвищення якості надання безоплатної правової допомоги та покращення правової свідомості громадян через інформування, правопросвітницькі заходи та завдяки реалізації правопросвітницького проекту «Я маю право».